ефірі новини на телеканалі «Зет», і ми продовжуємо підбивати підсумки середи 28 грудня. Із України в Росію запорізькі підприємства підозрюють у поставці військової техніки до країни-агресора. Про це повідомляють на офіційному сайті прокуратури. Кажуть, майже все обладнання для підводних човнів компанія продавала в Росію. Зараз ведеться слідство. Замовила новенький ноутбук і нічого не отримала. Жінка із Празовського району стала жертвою шахраїв. В інтернет-магазині купила ноутбук, зв'язалась з продавцем і перевела на його рахунок майже 5 тисяч гривень. Але товар так і не дійшов. На дзвінки продавець не відповідає. Поліція розпочала розслідування. 160 мільйонів гривень – таку суму сплатять запорізькі бізнесмени за порушення податкового законодавства. За цей рік працівники фіскальної служби провели більше 400 перевірок. Наразі до бюджету надійшло 52 мільйони гривень. Податківці кажуть, їхнє завдання – не покарати платника, а забезпечити сплату податків. Основна напрямок роботи наш – це не фіскальна, не фіскальний напрямок. Наша задача – щоб платник усвідомлював неможливість роботи з фіктивними підприємствами та збільшував добровільну сплату до бюджету. Пішла з дому та не повернулась. 17-річна запоріжанка Вікторія Шийко зникла 2 дні тому. Її розшукують рідні та близькі. Особливі прикмети – високий зріст та темне волосся середньої довжини. Якщо у вас є будь-яка інформація, дзвоніть 102. Крок вперед. Нейрохірургія 5-ї міської лікарні отримала нове обладнання. Тепер лікарі зможуть візуально контролювати всі дії у хребті та відновлювати пошкоджені нерви. Таке обладнання дозволить врятувати десятки людських життів. 80% пацієнтів виживають. Це найтяжчі пацієнти. І наша статистика, в общем-то, здесь хороша. І яму вирити, і землю вивезти. Це і не тільки можуть нові екскаватори. Їх купили для КП «Водоканал». На це з міського бюджету виділили майже 10 мільйонів. Нова техніка, кажуть працівники, особлива. Чим саме, бачила Дар'я Сімутіна. Цим екскаваторам більше 30 років. Кожного дня вони виїжджають на ремонт водоводів. Але частенько ламаються, а деталей на них вже немає. Тому на зміну стареньким екскаваторам прийшли нові. І виглядають вони ось так. І в них є свої переваги. Один із головних – такий екскаватор заміняє 3 старих. Приїхав подивитись на його особливості і міський голова Володимир Буряк. Йому демонструють всі здібності екскаватора. Починають з маленького ковша. Він дозволяє вирити яму. А ще ось такий великий ківш. З його допомогою можна вивозити землю і заривати ями. Окрім цього, техніка дуже мобільна, може дістатися у будь-яку місцину. Це дозволяє екскаватору виїхати з будь-якого місця. А ще тут є зручний салон. Тут кондиціонер та багато місця. А ось в старих тільки підкова. Але вдачу вона майже не приносить. Виїжджали на роботу екскаватор, гідромола, там, баррель, 2-3 єдиниці їхав. Зараз все в одному. То пройшли етап вже, все, можна за них забити і порізати на металолом, ну, вони ж свій срок вже відробили. Після презентації техніки міський голова Володимир Буряк зазначив, нові екскаватори надійні і економічні. А ще дають можливість підвищити продуктивність працівників водоканалу. Кращення чи оптимізації? Чтобы я не видел, люди должны работать. Нет. Будут люди, будет работа. Техника – это железо. Это самый главный принцип. Також Володимир Буряк наголосив, у наступному році оновлення техніки продовжиться. Плани масштабні. Підприємству потрібно за рік замінити 30 кілометрів водопровідних та каналізаційних мереж. Дар'я Сімутіна, Дмитро Пришелець, телеканал «Зет». Автобус, який чекали півроку. Новий транспорт отримали вихованці ліцею-інтернату «Захисник». Він оснащений всім необхідним і має європейські параметри. Наскільки зручний новий автобус, дізнавалась Катерина Філімонович. 11-та година дня вихованці ліцею «Захисник» вишикувались на площі біля обладміністрації. Сюди для хлопців привезли новенький автобус. Учні чекають, коли дозволять зайти всередину. Ми на цей автобус чекали. Нас повинні як подарунок
повести у якійсь екскурсію. Раніше на балансі школи не було жодного автобусу. Діти їздили своїм ходом за кошти батьків. Тепер кататимуться на екскурсії та різні заходи на спецтранспорті. Это и развитие мальчишек в разных сферах, то есть не только учебный процесс, да, но и улучшение воспитательного процесса, и изучение истории и Запорожья, Запорожского края, и выезды за пределы Запорожской области. Я думаю, что это очень перспективно. Автобус придбали за рахунок області. Він новий і має безліч переваг. Це автобус підвищеного комфорту. Тут є кондиціонер та Wi-Fi. Для водія встановлена навігація. Транспорт розрахований на 29 осіб. Ключі від новенького транспорту вручають директору ліцею. Ми повинні їм створити всі умови для того, щоб вони могли якісно отримати той продукт, це знання. Знання не тільки звичайні, як в общих школах, а ще з уклоном на воєнну підготовку. Після вручення вихованці ліцею сіли до автобусу та відправляються в свою першу поїздку. Катерина Філімонович, Віталій Швець, телеканал Z. Замість саней – потяг. Дід Мороз чекатиме дітлахів у святковому експресі. Його запустять на дитячій залізниці в перші дні нового року. Дітей розважатимуть казкові персонажі, а провідниками будуть Снігурка та Дід Мороз. Також малечу чекають смаколики, конкурси та зимові ігри. Поїзд Діда Мороза, теж якби у нас вперше, почнеться. Движение 3 января. С 3 января по 10 на полностью на все каникулы будут осуществляться движения. Майстер-шеф на передовій. Запорізькі волонтерки зібрались привітати з новорічними святами бійців АТО. Запрошували готувати олів'є усіх небайдужих. На кухні побувала і Карина Рибачонок. Слава Україні! Подивіться, Ялинку, так, з дідухом йдемо. На багатство, на здоров'я. Ось так волонтери збираються на кухні. Сьогодні вони готуватимуть святкове меню для бійців АТО. На кухні є все необхідне – вареники, капуста, картопля, морква та горошок. Готуватиме і Тетяна Бакриєва. Вона волонтерить вже третій рік. Часто їздить в АТО. Солдати їй пишуть смски, а вона їм пише листи із віршами. Один з них читає нам. Нашим дорогим защитникам, воїнам України, храни вас Господь, дорогі мужчини, за мужество ваше, за силу, за честь. Ви лучші в мірі. Ми з вами єдині. Спасибо, родні, за те, що ви є. Разом з Тетяною працює на кухні і Катерина Крутій. Готує для воїнів шубу. В неї особливий рецепт. Замість картоплі кладе яблуко. Поки готує страву, ділиться спогадами. Розповідає, їздила на Майдан та бачила, як все починалось. Я не стояла як учасник, але, по крайній мірі, я поїхала, посмотрела вместе з дочерю, тому що це історія, це треба бачити. Общались для того, щоб зрозуміти, хто там стоїть. От своїми глазами, своїми ушами все побачити і услышать, що там не бомжи, що там є люди з різними взглядами, але з однією тільки ідеєю – Україну треба захищати. Жінки готуватимуть сьогодні весь день. Кількість охочих допомогти поступово зростає. Активісти заходять на кухню і одразу стають до роботи. За день активістки планують зробити більше 100 кілограмів олів'є. Також готують шубу та вареники з капустою. Ось ці контейнери з олів'є будуть направлені на передову вже 29 грудня. Волонтери сподіваються, що солдати відчують новорічну атмосферу. Карина Рибачонок, Юрій Поворознюк, телеканал Z. Запорізькі поліцейські перетворилися у Дідів Морозів. Привітали з новорічними святами у Васильівці доньку свого загиблого колеги. Сергій Бурлака служив у полку Азов, загинув на Донеччині цієї весни. В нього залишилась трирічна донька. Напередодні Нового року поліцейські влаштували для неї свято і вручили подарунок. Свято для юних спортсменок. Напередодні свят Дід Мороз завітав і до художніх гімнасток з 37-ї школи. Подарував спортсменкам солодощі та провів конкурси. Водили хоровод і ліпили снігову бабу з надувних кульок. За старання та креатив отримали торт з бенгальськими вогнями. Самі спортсменки зізнаються, кожна з них загадала бажання. Я очень ждала Нового года, потому что это особый праздник зимы.
и что придет Дед Мороз и подарит подарки. Но сегодня я увидела Дедушку Мороза, и, вы знаете, я на секунду, конечно, поверила, что сегодня сказка, да. И, может быть, даже эта сказка сегодня, вот на эти два часа, когда мы здесь были, она здесь произошла. Новий рік все ближче. 17-й рік пройде під символом вогняного червоного півня. Тому зустрічати його треба в яскравому образі, кажуть астрологи. Для цього радять обрати карнавальний костюм. Напередодні свят багатьом батькам доводиться самим шити вбрання. Деякі беруть на прокат. Наша Мар'яна Сарапій дізнавалась, які дитячі образи цього року найпопулярніші. Івану Щербині 10 років. Цього року він хоче зустріти Новий рік в святковому костюмі. Разом з хлопчиком обираємо новорічний образ в спеціальному магазині. Перший костюм, який припав до смаку Вані – супергерой. Обирає людину-павука, але після примірки хлопчик каже, костюм доволі незручний. Тому що, коли його тяжело надіваєш, щоб його надіти, засунути голову, от це… Надо розтягувати ззаді. Ваня шукає собі інший образ. Йому сподобався костюм пірата. Хлопчик уявляє себе справжнім Джеком Горобцем, але в такому костюмі на свята йти не хоче. Мені костюм понравився, але я не хочу бути піратом, тому що він злой. Я хочу бутилка рома. Після другої невдалої спроби Іван обирає третій костюм. Цього разу йому приглянувся образ імператора. Хлопчик залюбки примірив речі та вподобав наряд. Мені подобався костюм. Ось ці камні, красні, голубі. Ще мені подобались ось ці чисто білі кружева. Ось цей галстук з таким голубим камнем. Ваня визначився зі своїм костюмом на новорічні свята. Якщо ви ще не знаєте, у що брати свою дитину, треба поспішати, адже костюми під Новий рік на розхват. В середньому святкове вбрання можна взяти на прокат за 200-300 гривень. Ціна залежить від розміру, якості та часу, на який ви орендуєте образ. Мар'яна Серепій, Олексій Чернявський, телеканал Z. В режимі онлайн в Запоріжжі з'явився новий краєзнавчий журнал. Його особливість – часопис. Можна прочитати в інтернеті. Розробкою займалися місцеві краєзнавці. Створили сайт, де можна обговорювати проблеми нашого краю. Зараз автори працюють над наповненням сайту. Це один із перших проєктів, який ми запустили для того, щоб познайомити з роботою запорізьких краєзнавців всю громаду Запорізької області і долучити до наших нових проєктів. Нам колеги з усієї України, спілки краєзнавців, будуть заздрити і будуть теж захочуть таке зробити, тому що дійсно це прорив. Вражаюче Приазов'я. Проєкт «Юкрейнер» зняв відеоролик про південний регіон України. Для цього побували з експедицією в Запорізькій області. У ролику показали Бердянськ, Азовське море та Ботіївську вітроелектростанцію. Відео набрало декілька тисяч переглядів. Такими подіями запам'ятався цей день. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі. Далі новини спорту. Новини спорту на телеканалі Z. Вітаю. Федерація легкої атлетики України визначила коло кандидатів на звання кращих. Серед 10 претендентів – четверо запоріжців. На звання кращого легкоатлета претендує десятиборець Олексій Касьянов. У цьому році представник спортивної школи «Металург» здобув срібну медаль чемпіонату світу. Також на його рахунку – перемога на престижних міжнародних змаганнях «Декастар». Виступав наш спортсмен і на Олімпійських іграх в Бразилії, але припинив виступ на другий день змагань. Одразу троє запоріжанок увійшли до складу колективів, які номінуються на звання кращої команди року. Олеся Повх та Марія Ремінь входять до жіночої збірної України в естафеті. На їх рахунку – четверте місце чемпіонату Європи, шосте на Олімпійських іграх та восьмий результат сезону в світі. Анастасія Бризгіна була в юніорській команді, яка зайняла п'яте місце на чемпіонаті світу та встановила національний рекорд у своїй віковій категорії. Представниці школи художньої гімнастики «Ніть Аріадни» презентували показові номери. Продемонстрували витонченість та яскравість цього виду спорту. У заході взяли участь діти від 6 до 11 років. Деякі з них перемагали на місцевих змаганнях. Що побачили гості вистави, дивіться в сюжеті Микити Карпія. Захід відбувся у спортивному манежі «Запоріжсталь». Тут зібралися гімнастки-початківці. У своїх виступах втілили низку незвичайних образів. Номери поєднували в собі спортивні та творчі аспекти. В одному з них дівчата виступили в образі піратів.
Організатором заходу була президент школи Ксенія Рикун. Прийшла зі своєю дворічною донькою. Бажає прищепити їй любов до гімнастики. Працею ж своїх підопічних задоволена. Ми дівчинкам дали на цей раз волю фантазії. Тобто ми сказали, дівчатки, давайте ви поучаствуєте в постановці номерів. Ким би ви хотіли бути? Що би ви хотіли? От вони, ви знаєте, половину рівно номера придумували дівчатки. Да? Виступи Ксенія Андріївна охарактеризувала як спортивну казку. Прикладом цього є номер «Ніч і день». Номер підготували Ріната Привезенцева та Євгенія Чорна. За сюжетом вони між собою борються. Втім, перемагають обидві. Адже як ніч, так і день, в принципі, нездоланні. Я займаюся гімнастикою з 8 років. Я просто вирішила як-то спробувати. Думала, що це буде як-то, мабуть, неінтересно все-таки. Коли пішла, мені дуже стало цікаво займатися, мені дуже подобалось. І тому з цього дня я почала займатися. Від спорту граціозний, такий красивий весь. Ну, мені дуже подобається. Підтримати спортсменок прийшли їх батьки. Вважають, спорт загартовує та дає наснаги йти до мети. Так думає мати наймолодшої учасниці заходу Марії Сергієвої. Саме головне те, щоб люди двигались к цілі. Тобто, коли щось не виходить, щоб вони далі тренуваннями, усердством, упорством продвигались. Тобто, це саме основне. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал Z. В баскетбольному чемпіонаті України серед жіночих команд вищої ліги відбулись матчі чергового туру. На мажорній ноті завершує рік Бердянська «Чайка». У Харкові вона двічі переграла місцевий «Інваспорт» 84-55 та 84-63. Цим наш колектив довів свою безпрограшну серію до 11 перемог. В турнірній таблиці вищої ліги «Чайка» йде на другому місці. Її відставання від лідера баскетбольного клубу «Полтава» складає один пункт. Наступні ігри бердянський клуб проведе 21 та 22 січня в Одесі. Суперник – місцевий ОНМУ. Це було останнє повідомлення випуску, а ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить!